Селям алейкум, хайрлах шамлар, приветствую. В эфире телеканала АТР. Мы продолжаем информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. Следующие полчаса в этой студии мы обсудим основные новости сегодняшнего дня. И начнем с местных выборов в Украине. В воскресенье 25 октября в Украине прошли местные выборы. Украинцы выбирали депутатов областных, районных, сельских советов, а также поселковых, сельских и городских глав. Утром 25 октября в Украине своевременно открылись абсолютное большинство из более чем 29 тысяч участков. Опоздавшие позже продолжили работу в штатном режиме. Явка на момент закрытия избирательных участков составила 37% по данным Центральной избирательной комиссии. Наблюдатели КИО и сети «Опора» заявляют о том, что выборы прошли без критических нарушений либо аномальных проблем в какой-либо из областей. Что можно отметить по горячим следам после дня голосования? Во-первых, это рекордно низкая явка, менее 40%. Второе – это полный провал кандидатов «Слуг народа», особенно в больших городах и в областных центрах по всей стране. Теоретически только в Кривом Роге, Ужгороде, Ровно и, возможно, в Полтаве могут пройти. Третье – это усиление пророссийских сил, особенно на юге и востоке. Речь о партиях оппозиционная платформа «За жизнь» и «Шария». Первые будут серьезно представлены в большинстве восточных областных и городских советах. Также в Киеве, где Виталий Кличко может победить в первом туре. Если этого не состоится, то уже во втором туре он, скорее всего, сразится с представителем ОПЗЖ, бывшим столичным главой госадминистрации времен Януковича Александром Поповым. Точной даты проведения второго тура местных выборов пока нет. В различных регионах второй тур может пройти в разные даты. Об этом на брифинге сообщила координатор гражданской сети «Опора» Ольга Айвазовская. По ее словам, в большинстве городов второй тур выбор все же состоится. Однако, когда именно это будет, пока неизвестно. В некоторых регионах они могут пройти 15 октября, в других 22. Вот что она сказала. Законодавство визначає, що результати встановлюються не пізніше, ніж на 12-й день після дня голосування. А повторне голосування організовується протягом 3 тижнів. Тому точної дати другого туру повторного голосування немає. Зеленский потерпел неудачу на местных выборах. Об этом сообщает Франс-24. Экзит-полы показали, что президент Украины Владимир Зеленский потерпел неудачу на воскресных местных выборах, в то время как его пророссийские и проевропейские соперники лидируют в большинстве крупных городов страны. Вот что говорится. У 9 великих містах та обласних центрах країни, де проводилися вибори, жоден кандидат від президентської партії не був обраний мером, навіть в рідному місті Зеленського. Його партія «Слуга народу» перемогла на виборах в місцеві ради у 2 великих містах центральної України, але в 7 інших партія найчастіше займала 3-е чи 4-те місце згідно з результатами 2 опитувань. А вот в статье Atlantic Council в местных выборах в Украине также написали однозначно. Там сказали, что сказка Зеленского закончена. Мало того, там прогнозируют большие проблемы для монобольшинства. У будь-якому випадку ці результати місцевих виборів, схоже, підтвердили, що в Україні більше немає бази для чинної парламентської більшості. Дійсно, в найближчі місяці може навіть виявитися проблематичним голосування більшості з окремих голосувань. Найочевиднішим рішенням буде відсторонення чинної влади та розпуск парламенту, що може бути здійснено за допомогою ряду альтернативних процедур. С нами сейчас на прямой связи Семен Кабакаев, волонтер, координатор громадянської ініціативи «Стоп террор». Пане Семене, вітаю вас. Добрый вечер. Добрый вечер. Ну что ж, по предварительным данным экзит-полов, ни одному из кандидатов от президентской партии «Слуга народа» не удалось стать фаворитом на мэрских выборах ни в одном областном центре. Вот учитывая этот факт, можно ли говорить, что действительно на выборах «Слуги народа» провалились? Почему и как вам вообще сейчас видятся предварительные результаты экзит-полов? По-перше, треба відзначити, що результат цілком був очікуваний. Я і більшість моїх знайомих, ми очікували те, що Володимир Зеленський і його фракція, партія провалиться на цих виборах, тому що це закономірний результат тієї бездарної
політики, яка була започаткована. Це результат того, що до влади в Україні прийшли непрофесіонали. Це результат того, що Керманич і Банкові не знають, що робити в цій державі. Люди, звичайно, повірили. Магія Зеленського подіяла. Він взяв ці 73%. Але з часом люди розуміють, що ті виклики, які стоять перед державою, Володимир Зеленський, його команда, яка знаходиться в Верховній Раді, в Кабінеті міністрів, вони не можуть давати відповідь, як це вирішити, і вони не можуть це вирішувати. Продовжуються записи відео, продовжуються якісь безглузді, на мою точку зору, опитування, які є незаконними. Людей це обурює, ми побачили це на виборах. Але самим головним чинником, як на мене, це є питання децентралізації. В свій час Петро Порошенко започаткував цю ініціативу, і ми бачимо результати з вами зараз саме на цих виборах. 5 років пройшло, працює децентралізація, працює успішно. І ми бачимо з вами, як міські голови, яким довіряють люди, які щось зробили в тому місті, або які просто мають кредит довіри від мешканців чи то ОТГ, чи то міста, вони виграють, тому що, розумієте, в Україні завжди був патерналізм. Зараз децентралізація буде це руйнувати. Це не відбудеться за рік, за 2, за 5 років. Ні, це буде там 20 років, 30 можливо. Але ми відходимо від моделі керування з Києва, з центра держави, і передаємо повноваження на міста. І люди вчаться вже на містах контролювати свою владу. І ви знаєте, я за ці 5 років проїхав в багато міст в нашій державі, і на Сході, і на Півдні, і на Півночі. І усюди люди мені кажуть, що найуспішніша реформа – це децентралізація. Я з цим не погоджуюсь, тому що я вважаю, що були деякі фундаментальні речі, зовсім інші закладені, які важливі для держави. Але ви бачите, люди сприймають так. І на цих виборах місцевих ми побачили, що вони віддають саме свій голос місцевим елітам. Можливо, нам в Києві вони тут не подобаються, так, тому що ми знаємо якесь їх минуле, але людям на місцях вони подобаються, тому що їх вважають ефективними управлінцями. І це і дала децентралізація. Тому ми бачимо 2 пункти, за рахунок яких Зеленський програв. Це його некомпетентність його команди, і це децентралізація. Ну вот вы правильно отметили, действительно в условиях децентрализации мы видим, как укрепились местные власти и снова переизбрались на выборах. Вот в будущем, как вы думаете, вот учитывая нынешнее противостояние местных властей с центральной, можно ли считать, что местная власть в дальнейшем будет кидать уже вызовы центральной власти? Возможно, в дальнейшем мэры городов не будут исполнять рекомендации центральной власти, выполнять решения центральной власти по разным вопросам, да, если там говорить о юге Украины, это может быть вопрос и языка, и так далее, и декоммунизации, к примеру. Я розумію, про що ви кажете, і ці загрози обговорювались тільки коли внісся цей законопроект про децентралізацію. А чи не буде у нас кримського сценарію? А чи не буде у нас такого сценарію, як був в Донецьку і в Луганську? А чи не піднімуть питання мови? Чи не скажуть, що нам треба там відокремлюватися і так далі? Ці загрози є, безумовно. Безумовно вони є. Але послухайте, у нас цього не було. І це Росії не завадило анексувати Крим і розв'язати війну на територіях Донецької і Луганської області. Якщо почнеться новий виток експансії, або новий виток ескалації збройної агресії, або гуманітарної агресії, то повірте мені, ніяка децентралізація не стане на шляху. Якщо Росія захоче, я кажу про Росію, тому що Росія наш одвічний ворог, і з нею ми завжди боремося. Я дуже сумніваюся, що Польща або ще якась країна буде посягати на територіальну цілісність нашої держави. Це наші стратегічні партнери. І тому, якщо Росія знов схоче зробити те, що вона вже зробила, їй не завадило це тоді зробити, і не завадить децентралізація зараз. Вони просто прийдуть до мерів і скажуть, давайте ми вам дамо там 4 чемодана з грошима, і ви будете жити в Росії, у вас все буде забезпечено. Умовно, я вам кажу. Тому децентралізація – це не для бандитів або місцевих там еліт, які схочуть продати. Децентралізація – це для людей.
для того, щоб вони відійшли від моделі патерналізму і почали вчитись станом вже на зараз контролювати місцеву владу. Всі люди платять податки, ви розумієте? Ці податки треба тепер навчитись контролювати, щоб вони не осідали в кишенях місцевих князьків, а вони йшли на освітлення вулиць, на асфальтування вулиць, на те, щоб зробили тротуар, на те, щоб зробили фонтан, на те, щоб побудували школу, щоб відреставрували школу, щоб місцева громада могла в своєму місті почувати себе комфортно. Це економічна децентралізація, не політична, не ідеологічна, виключно економічна. Вернемся еще к этому вопросу. Давайте подключим к нашей беседе Александра Клюжева, старшего аналитика гражданской сети «Опора». Он с нами сейчас на прямой связи. Пане Александре, вітаю вас. Вітаю вас. Как много на этот раз было зафиксировано нарушений? Насколько демократичными прошли выборы по вашим анализам? Громадянська мережа «Опора» оцінила ці вибори як вкрай конкурентні. Ми побачили конкурентну кампанію в різних регіонах, на різних рівнях виборів. Як правило, ці вибори відбувалися з дотриманням вимог українського законодавства, хоча достатньо масово були порушення в окремих територіальних громадах, і в окремих територіальних громадах є підстави вважати, що це порушення могли вплинути на результати голосування, і тому тут критичним питанням є доведення все ж таки до логічного завершення розслідувань цих виборчих злочинів, які мали місце на рівні конкретних територіальних громад. Якщо говорити про такі порушення, як підкуп виборців, вони були. Але зараз на цих виборах правоохоронна система більш активно реагувала на відповідні сигнали про організацію технологій з підкупу виборців. Це пов'язано насамперед з тим, що у нас дійсно покращився кримінальний кодекс, перед вибором були внесені до нього зміни, і багато тих прогалин, які були в цьому кримінальному кодексі, трактування підкупу, вони були усунуті, і це дозволило більш активно правоохоронцям Національної поліції реагувати на ці порушення. Тому є такий обережний оптимізм, що все ж таки ця кампанія нас наблизить до ситуації, коли в країні забезпечується невідворотність покарання за вищий злочин. Але я тут підкреслюю, звичайно, це такий обережний оптимізм, пов'язаний з тим, що у нас є певна позитивна динаміка щодо реагування правоохоронної системи на спроби підкупити виборців. Якщо говорити, наприклад, про такі порушення, як зловживання адміністративними ресурсами, вони теж мали місце на цих виборах, і вони ініціювалися різними політичними силами, тому можна сказати, що ці зловживання адміністративними ресурсами не були централізованими в межах країни, вони були характерні для конкретних громад, і це було пов'язано, як правило, з діяльністю посадових осіб місцевого самоврядування, які балотувалися знову. Але, на жаль, центральна влада, за нашим висновком, не стала тим прикладом для місцевих влад, для місцевих еліт щодо розмежування інтересів держави чи публічної адміністрації від інтересів партій. Навпаки, тут місцевим елітам президент показав достатньо негативний приклад щодо відсутності цієї чіткої лінії розмежування між інтересами державної влади, посадовців і інтересами політичних партій і кандидатів, тому що президент дійсно залучався активно до виборчої кампанії «Слуги народу». Якщо говорити про якість виборчого процесу в день голосування, то він достатньо був типовим для наших виборів. Ми маємо статистично репрезентативну для країни вибірку дільниць, за якою ми оцінювали якість виборчих процедур. І, в принципі, ті порушення, які мали місце під час голосування, вони були ідентичними. Ці показники з попередніми виборами. Мова йде про спробу отримати бюлетені без документів. І виборці дуже часто ініціювали ці порушення. Мали місце порушення формального порядку підрахунку голосів, і тут є навіть деяке зростання цих показників в порівнянні з попередніми національними або місцевими виборами. І, на нашу думку, це могло бути пов'язано з тим, що члени комісії вперше використовували виборчу систему нову, і там свій особливий порядок був підрахунку голосів виборчої дільниці. Тому тут вплив у цієї непідготовленості членів комісії до імплементації нової виборчої системи
мав місце. Але от, Дякую. наприклад, якщо говорити про Дуже завершення дякуємо. У нас, да, извините, у нас просто ограниченное количество времени. Дуже дякуємо, пане Олександре. Олександр Клюжев був з нами на прямому зв'язку. Старший аналітик гражданской сети «Опора» с нами на прямой связи. Сейчас подключается к нам народный депутат Украины 8-го созыва Ганна Гопко. Пані Ганна, вітаю вас. Доброго вечера. Доброго вечера. Как вам результаты местных выборов? Предварительные, естественно, по данным экзит-полов. И что думаете относительно инициированного Зеленским опроса? Ну, по-перше, я хотіла б сказати, що це псевдоопитування. От я його називаю реальним порушенням закону, і це не конституційний акт. І він мені чомусь нагадує порушення правил дорожнього руху, і незважаючи на те, що ти президент чи хто б ти не був, не можна їздити на червоне світло. Бо ти можеш збити пішохода, в даному випадку це громадяни України, або ти можеш створити аварійну ситуацію на дорозі. І це мається на увазі такий стратегічний вектор України до демократії. Тому очевидно, що це псевдоопитування, яке було з політтехнологією, хтось так продав президенту, але насправді воно має великі небезпеки, тому що завтра після цього псевдоопитування особливо ми бачимо ті проблемні регіони, де в другий тур, чи, скажімо, серед переможців чи електоральних симпатій є люди, які викликають у нас там величезні сумніви, як, зокрема, пан Лозінський, відомий своїм вбивством, чи мер Харкова, якого останнім часом люди взагалі вживу не бачили, чи Маріуполь із історія Шарієм, чи Слов'янськ Штепа. Тому не хотілося, щоб Російська Федерація через п'яту колону тут використовувала інструмент а-ля опитування, бо референдум не було закону, вони не зуміли його протягнути, і через ТВК теж не внесли зміни, щоб ТВК проводили ці псевдоопитування. Дуже дякую вам, пані Ганна. Ганна Гопко, народний депутат України 8-го скликання, була з нами на прямому зв'язку. Пане Семене, вот мы с вами вместе обсуждали возможные угрозы для нашей страны в рамках децентрализации, но есть еще более серьезная угроза. Это то, что в некоторые областные рады, советы прошли представители пророссийских партий. Мы понимаем, да, что Россия вбросила рекордное количество финансирования в пророссийских кандидатов на их проекты, на проекты ОПЗЖ, на проекты, близкие к оппозиционной платформе «За жизнь». Да? И тем самым мы тоже понимаем, что пока сохраняется Виктор Медведчук, пока нет ликвидации бизнеса Виктора Медведчука и дотаций из Российской Федерации, все-таки сохранить вот это вот их попытка сохранять свое влияние, и украинской власти все-таки мы видим, какой серьезный вызов сейчас это все кидает. Мы видим, как в областные рады проходят представители пророссийских партий. Как с этим бороться? Как с этим быть? А может ли действительно противостоять этому сегодня украинская центральная власть? Потому что это куда более серьезная угроза, чем угроза, о которой мы с вами говорили в рамках децентрализации. Послухайте, у мене виникає питання, як може протидіяти влада проросійським партіям, якщо вона з ними діє в одному ключі? От у мене виникає... Послухайте, я хочу, щоб мій президент моєї держави був успішним. Тому що його успіх – це наш з вами успіх. Але, на жаль, в державі, в якій 6 років іде війна, президент замість того, щоб закривати проросійські телеканали, замість того, щоб починати розслідування за підігравання деякими партіями і політичними лідерами РФ Росії, це в юридичному терміні є такий колабораціонізм. Це за час Другої світової війни такі були товариші, які переходили на бік Німеччини, так само зараз і у нас. Це замість того, щоб їх притягати до відповідальності, він сам стає на цей шлях. Він призначає в тристоронню контактну групу людей, які симпатизують Російській Федерації і говорять наративами Російської Федерації. Президент, як тільки зайшов на свою посаду, сказав, що будуть передивлятись питання мови. Президент
призначає людей, які симпатизують РФ свою адміністрацію. Президент набрав в свою партію людей, які є відвертими українофобами і люблять Російську Федерацію і Радянський Союз. Я не розумію, як людина, яка потакає Російській Федерації, може боротися з явними представниками Російської Федерації в Україні. Для мене це це якесь невирішене рівняння, розумієте? Тому я б це питання поставив Володимиру Зеленському, скоріш за все. У мене немає на нього відповіді. Я бачу тільки підігравання з боку вже не новообраних, з боку Володимира Зеленського і влади Російської Федерації. І результат цих виборів, це, до речі, їх провал на цих виборах, це один з чинників того, що люди, які в свій час були розчаровані в Порошенко, пішли до Зеленського, зрозуміли, куди він веде країну, і повернулись назад до Порошенка, розумієте? Тому у мене відповіді на питання, чому Зеленський там це робить або це не робить, немає. Тому що їх політтехнологія, а він діє виключно в рамках політтехнології, полягає в тому, що даються різні меседжі і приймаються різні рішення, тобто для кожної цільової аудиторії. І насправді це величезна проблема, тому що держава, наша з вами держава, не має стратегії розвитку. Ми не розуміємо, куди ми з вами рухаємось, тому що спочатку Володимир Зеленський розповідає оди нашому ворогу Путіну, а потім їде в Велика Британія, в Європейський Союз і каже, що я зроблю все, щоб Україна вступила. Повертається назад в Україну і знов підіграє Путіну. Скажіть, будь ласка, ви розумієте, куди рухається наша держава? Я не розумію, тому що повинен бути чіткий вектор. Президент повинен давати чіткий напрямок. Давайте подключим к нашей беседе сейчас народного депутата Украины, фракция «Европейская солидарность» Яну Зінкевич. Пані Яна, вітаю вас. Доброго дня. Доброго дня. Правильно ли я понимаю, что европейская солидарность, представители европейской солидарности прошли во все областные рады, учитывая результаты предварительных экзит-полов? Так, по попередній інформації, ми дійсно національна партія. У нас є представництво як і у всіх міських радах, так і обласних радах. Оцениваете ли вы это как победу? Вважаємо це безумовно, тому що навіть в порівнянні з парламентськими виборами 2019 року у нас значно виросла підтримка. В деяких місцях навіть і не те, що в 2 рази, а в 3 і в 4 рази. Тому ми дійсно бачимо результати нашої роботи, результати наших головних партій на місцях і дійсно задоволені цим результатом. Что скажете относительно провала «Слуги народа», о котором говорят многие политики, эксперты, социологи? Да, вот почему так произошло, по вашему мнению, и как это в дальнейшем повлияет на президента Владимира Зеленского, на его окружение и на ту вертикаль власти, которую они для себя вырабатывали на протяжении последних 1,5 лет? Ми, в принципі, всі бачили, що Зеленський знаходиться фактично в темній реальність, тобто у нього було оточення, яке стверджувало, що все дуже чудово, що вони будуть мати скрізь більшість. Думаю, сьогоднішній день для них був дуже серйозним холодним душем. І спрогнозувати до кінця, що буде далі, можуть бути і позачергові парламентські вибори, можуть бути і переформування. Я думаю, що це все ми побачимо найближчим часом, буквально через місяць-два, розвиток цих подій. Я просто спросила про будущее. Сегодня вот появилось такое информационное сообщение, что депутат-мажоритарщик Верховной Рады от «Слуги народа» Зиновий Андреевич сложит все полномочия, чтобы возглавить Надвірянську окружную территориальную общину. Об этом его цитируют украинские средства массовой информации. Пане Семене, как вы думаете, вот как результаты сегодняшних местных выборов в Украине, через некоторое время мы уже увидим официальные результаты Центральной избирательной комиссии, какие будут иметь последствия в будущем для правящей партии Зеленского? Что будет с монобольшинством? Вот как вам видится? Ну, по-перше, треба сказати, що зелений човен вже потонув. Фактично політичного майбутнього в партії «Слузі народу» я не бачу. Професіоналів, які спочатку були вже перший уряд, прибрали.
Ну, принаймні, я там знаю декількох людей, які у мене викликали довіру. Зараз прийшли крепкі хазяйственники, які теж перестають влаштовувати Володимира Зеленського. Зараз дуже багато ходить чуток про те, що Коломойський буде шантажувати Зеленського, щоб переробити коаліцію у Верховній Раді, але все це чутки. Якщо ми говоримо з вами про стратегічне майбутнє партії «Слуга народу», то його не буде фактично, тому що ці вибори показали, що у них там середній відсоток по області це близько 10%. В майбутньому, тобто ви розумієте, 1,5 роки пройшло, так, і з шаленої підтримки з 73%, що впало до 10%, зараз ми будемо бачити у Володимира Зеленського ще 3,5 роки, і ми зараз будемо бачити ще більший обвал рейтингу його. Я не великий політолог, я ніколи політологією не займався, але це логіка. Коли ми бачимо, скільки було на початку, скільки є зараз, і повірте, наприкінці каденції Володимира Зеленського в нього не буде ніякого рейтингу, якщо Володимир Зеленський не напише протягом місяця-двох заяву про звільнення, про відставку, або не оголосить дострокові вибори, про що, до речі, ми, як громадські активісти, вимагали його після його ганебних вчинків в тимчасово-контактній группе и вымогал рухопору капитуляции. Вот у нас буквально 1,5 минутки до завершения нашего эфира. Вместе с местными выборами, пани Яна, к сожалению, у нас отвалилась связь. Яна Зінкевич, народный депутат Украины, Европейская солидарность, была с нами на прямой связи. Дуже дякую вам. Пане Семене, вы знаете, что совместно с местными выборами также прошел опрос, инициированный президентом Владимиром Зеленским. Хоть и в офисе президента Украины говорили, что никаких политических последствий этот опрос нести не будет. Фракции «Слуги народа» уже заявляют, что планируют использовать ответы избирателей на 5 вопросов в своем законотворчестве, а именно сокращение количества народных депутатов могут рассмотреть еще на этой сессии. Об этом заявил глава партии Александр Корниенко. Вот как расценивать это заявление? А ведь говорили, что юридических последствий никаких не будет. 30 секунд. Дивіться, я дуже швидко даю вам інсайт, тому що нема часу, ви кажете. Вони цю ідею розглядали вже більше року. Вони знайшли, як її легалізувати, щоб це не було чиєюсь ініціативою або ще хтось вигадав. Вони зараз ці всі цифри намалювали. Ніхто там підрахунку ніякого не робив. Вони намалювали цю цифру. За рахунок опитування легітимізують скорочення депутатів, яке ніяк і нічим не обумовлено. Тобто, ви уявляєте, скільки у нас території, скільки людей живе, і на одного депутата буде приходити шалена кількість просто території, яку треба буде проїхати і щось зробити. Для чого це робиться? Це перший крок для того, щоб робити парламентсько-президентську форму управління в формі там, де у президента не буде жодного повноваження. Вони теж йдуть до цього кроку. І попереду ще референдум, про який вони закон про референдум, який вони хочуть теж легалізувати в українському законодавчому полі. Тобто вони ще запланували дуже багато цікавинок, які вкладаються в парадигму Російської Федерації, про яку ми з вами говорили. І на мою точку зору, той російський кріт, який злив справу вагнерівців, про якого ми всі з вами говорили протягом місяця, мені здається, можливо, теж в цьому буде задіяний, тому що такі речі просто так президенту не може хтось сказати. Це дуже серйозна справа. Семен Кабакаєв, волонтер, координатор громадянської ініціативи «Стоп террор», був з нами на прямому зв'язку. Чохсаголмас. Ну, я с вами вынуждена попрощаться, но вы оставайтесь первым крымско-татарским. Эфир нашего телеканала продолжает программа «Прайм». Муждабаев, не переключайтесь. Коршкенч.